Ніколи б в житті не думав, що мені так не повезе. Представляєте, взяли мене в сім'ю і не дають мені їсти. Я тут прошу, уніжаюся, дивлюсь на неї, сльози пускаю, з останнього подиху дихаю. Все заради того, аби їсти дала, а вона мачуха, дитині нічого. Добре, що папка хоча б помагає, креветочку якусь зараз мені дасть. Я вже бачу, що він хоче, оце согласний, з дитиною поділитися і її нагодувати. О, зараз вона прилетить до мене в ротика. Диви, падає. Ну, коротше, папка красавчик, а мамка мачуха.